Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави. На Полтавщині запрацювали нові правила умов технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Згідно з ними, віднині кожна людина, в оселі якої є газ, має додатково, окрім сплати за використане блакитне паливо, платитиме ще й за обслуговування. Минулого року, згідно з постановою Кабінету міністрів України, всі нормативні документи, якими газорозподільні підприємства зобов'язалися здійснювати безоплатне проведення планово-технічного обслуговування систем газопостачання та газового обладнання в приватних житлових будинках та квартирах багатоповерхового житлового фонду, втратили чинність. Саме тому зараз почали укладати нові договори. Договори укладаються на технічне обслуговування. Не на газопостачання, бо люди взагалі путають. Ні, це договори іменно на технічне обслуговування. Договори заключаються з метою забезпечення безпечної, безперебійної, безаварійної експлуатації газового обладнання. От. В зв'язку з тим, що набули чинності нові правила безпеки системи газопостачання і кодекс газорозподільних мереж, власники несуть персональну відповідальність за безпечну експлуатацію газового обладнання і газових мереж. Для підтримки в належному стані, іменно в належному стані для безперебійної, безаварійної експлуатації газового обладнання і мереж газопостачання, необхідно виконувати відповідний комплекс робіт. До цього комплексу робіт відноситься технічне обслуговування. Технічне обслуговування забезпечує, перш за все, безпечну експлуатацію газових мереж і газового устаткування. На Полтавщині першим не пощастило мешканцям Кременчуцького та Семенівського районів, містам Кременчуг і Горишні Плавні. Надії Стрюкові цього року виповнилось 74 роки. Мешкає старенька в селі Паніванівка Семенівського району. Жінка розповідає, що вчасно сплачувала за всі комунальні послуги і новим змінам просто дивується. Були безплатно, а тепер платно. Я вважаю за точку, я за дві точки мене платить, так в мене вийшло 208 гривень 78 копійок. Я повинна заплатити за що? Воно ж йде все, що повинно бути і через щотчик, через усе, як же воно економно повинно ж бути, чи як воно казати повинно. А ми хотіли, та й зробили. Нас і так не вистачає грошей, а за те, що треба ті платити подоходні, чи як вони назвати їх. Що в нас, чисто знімається і все. Це вперше, так вам таке? Ну так. То від площі залежить, само собою, а то ще й те треба платити. Ну, мене не вийшло, це дуже складне. Я й получаю непогано, ну, все рано. І все ж Надія Андріївна кошти сплатила одразу. Боїться, щоб їй взагалі не відключили газ. На сьогодні представники публічного акціонерного товариства «Кременчуггаз» обійшли близько 30% абонентів Семенівського і Кременчуцького районів, а також міст Горішні Плавні та Кременчуг. Більшість людей обурені. Скільки год не було, а що вони це придумали, такі гроші платити? І хто його буде обслужувати, і коли? Це ж теж нереально якось. На момент яка робота, біржа і то, на біржу ми тільки стали, ще ніяких грошей немає. А за що їм платити, я не знаю даже. А що вони як аргументували, чим, що вони казали? Ні, ну прийшов чоловік по газу, каже, отакий-такий договір. Кажу, якщо я його не підпишу. Одріжуть газ, приїде Кременчук. А з якого дива він буде одрізатися таке? За газ ми платимо. Якщо щось ламається, ми ж визиваємо газову службу. Газова служба дивиться. А це тут непонятно, хто куди і що хоче гроші, куди б хоче. Ну, звісно, що платити нема за що, через те, що я колись читала в інтернеті, не колись, а перед Новим роком, коли почалися це все за ці всі довідки, то там написано, що все це безкоштовно, того, що коли ми робили газ, проводили, це все кошти за оцей газ, воно повинно входити в стоїмость цих всіх ремонтів. А чого вони беруть оці всі кошти, оці за ремонт?
невідомо. Згідно з укладеним договором на технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання приватного житлового будинку, замовник доручає, а виконавець приймає на себе виконання робіт із технічного обслуговування системи газопостачання квартири або приватного житлового будинку. Так, наприклад, за користування однієї газової плити необхідно буде сплатити раз на 3 роки 46 гривень 2 копійки, а от за технічний огляд опалювального приладу 76 гривень 24 копійки, при тому, що квитанція за це приходитиме щороку. За попередніми підрахунками, кожна родина має сплатити за загальне техобслуговування від 200 до 350 гривень на рік. Найменування послуг. Технічне обслуговування ввідного газопроводу обійдеться у 15 гривень 91 копійку. За обслуговування внутрішньобудинкового газопроводу необхідно віддати 24 гривні 59 копійок, а за перевірку газової плити – 46 гривень 2 копійки. Обслуговування газової колонки обійдеться в 71 гривню 95 копійок. І нарешті, технічне обслуговування опалювального приладу обійдеться у 76 гривень 24 копійки. 76-річна Людмила Симак все життя прожила в селі Вереміївка. Із договором представники Кременчуггазу до неї ще не приходили. А якщо завітають, попереджає, зустріне гости з платіжками і з вилами. Пішла до нас, до замісника голови сільської ради тепер, а громади, в общем, а він мені каже, так, не буде договора, раз – одріжуть. Так що це? Нам вони оце таке роблять, чи собі гроші цей собирають? Ну, не знаю. Ну, ви так підписали чи не підписали? Так до мене приходять, а баба скандальна, вона в мене йде 10-ю дорогою. Ось, наприклад, я ось тут живу, а в отой дом ходили, вон жінка заплатила десь около 300. Самі газовики розуміють обурення людей, проте кажуть, що діють відповідно з вимогами правил безпеки систем газопостачання, затверджених наказом Міністерства енергетики і вугільної промисловості України ще в травні 2015 року. Хочу додати, що ПАО «Кременчуггаз» в лице наших слесарей, которые как бы аттестованы, которые квалифицированы, которые имеют на это право, значит, заключает договора населения Кременчуга и Кременчугского района, в том числе и Семеновки, значит, на выполнение данных работ. Соответственно, этот договор, он обязательно скреплен печатью, вот, значит, оригинальная роспись. Вот, также абоненту выдается, после того, как абонент заключил договор, выдается памятка, в которой полностью расписаны все законы и нормативы, на каком основании выполняется техническое обслуживание. Значит, полностью все виды работ, которые мы выполняем при техническом обслуживании. Соответственно, выполнение, что такое само техническое обслуживание, на каком основании оно выполняется. Значит, после чего выдается квитанция с расчетным счетом ПАД «Кременчуггаз», вот, и, в принципе, абонент может оплатить в любом месте, в любом учреждении, в любом банке, где ему удобно. Вот, независимо от того, живет он в селе, ему можно заплатить на почте в Сберкассе, либо он приедет в Семеновку по пути и заплатит в Семеновке в любом, в принципе, банке. Вот. И в то же время хочу добавить, что многие абоненты интересуются, что ж после того, если мы заключим договор с нами, либо с другой подрядной организацией, которая имеет на это право, как же бесплатное устранение аварийных заявок и бесплатное устранение утечек. В принципе, эту обязанность нас никто не снимал. Значит, на сегодняшний день, как был, так и есть телефон бесплатный 104. В этой памятке, в принципе, здесь тоже есть в конце ПАД «Кременчуггаз» наголошує: при витоку газу або виникненні аварійної ситуації терміново телефонуйте 104. То есть, в принципе, эти работы осуществляются бесплатно, и все аварийные ситуации и утечки газа выполняются также бесплатно. Как люди встречают ваших сотрудников?
Я вам хочу сказать, что спасибо местным органам самоуправления, в том числе и спасибо местным органам самоуправления Семеновки и Семеновского района. Они пошли к нам навстречу. Мы встречались с ними, со всеми, да, всеми с председателями сельских советов. Мы с ними разговаривали, предоставляли им полностью вот эту нормативную базу, в том числе и наши правила безопасности, которые они как бы редко пользуются, либо вообще не пользуются. Вот, они изучили и, в принципе, даже в какой-то степени они помогают, проводят разъяснительную работу для населения. Если абонент приходит в сельский совет, то они предоставляют копии этих же договоров, эти же выдержки из правил, вот, на основании каких работ мы выполняем техническое обслуживание. Вартість технічного обслуговування буде залежати від обсягів роботи, а саме протяжності газопроводів, кількості газових приладів, їх типу та періоду обслуговування, що визначається у додатку до договору. Технічне обслуговування проводиться раз на рік для опалювальних приладів та газових водонагрівачів, раз на 3 роки для газової плити. Дивує те, що подібні квитанції, які надсилає ПАТ «Кременчуггаз», від «Полтавгазу» не надходять. Як запевняє керівник останнього, виконувати нову постанову уряду вони поки що не поспішають. Вже найближчим часом полтавці планують провести громадські слухання з цього питання. Щоправда, на камеру нам це прокоментувати відмовилися. А от омельницький сільський голова Кременчуцького району Олександра Шереметєва цим змінам не дивується. Каже, подібні договори на технічне обслуговування із газовиками укладає вже не перший рік. Ми створили таке суспільство. Сьогодні в суспільстві, от нам, понімаєте, ми не розуміємо, що за всі послуги, які ми отримуємо, за ці послуги треба платити. Розумієте? Ну час, ми ж схотіли, ми саме не знаємо, що ми будуємо, ну ми ж будуємо капіталізм, правда? А у капіталістичному суспільстві за все треба платити. Ми схотіли таке суспільство, правда? І ми за те, що ми схотіли, за кожну хотівку треба ж платити, правда? Хочеш телевізор додому купляєш? Я розумію, що народ зараз наш народ зараз за межею бідності. І в тому бідному Семенівському районі, де можна заробити кошти, скажіть, будь ласка, то треба ж, мабуть, якось міняти підхід, якось треба думати, що горгаз і проста людина із села, мабуть, 80 гривень може і багато, може треба 5 гривень тільки з них брати. Правда? Ну от підходи треба якось тим людям, які пишуть тоді постанови в Києві, все, треба опускатися на землю і дуже глибоко вивчати ситуацію. Дуже глибоко, перед тим, як написати документ, який ми зобов'язані всі виконувати. Технічне обслуговування передбачає обхід трас газопроводів та газового обладнання, що дає змогу утримувати їх у справному стані. При технічному обслуговуванні здійснюється контроль за технічним станом, перевірка на загазованість, виявлення місць витоку газу, очищення, змащення, регулювання та інші операції з утримання працездатності і справності системи газопостачання. У разі незабезпечення власником технічного обслуговування газових приладів, відповідно до правил безпеки систем газопостачання, газове обладнання підлягає відключенню від системи газопостачання. Таким нововведенням дивується юрист з Полтави Богдан Яненко. Каже, працівники ПАТ «Кременчуггаз» дійсно діють по закону. Щоправда, це не єдині правові акти, якими можуть користуватися люди. Справа в тому, що питання, яке стосується житлово-комунальних послуг, регулюється не тільки правилами постачання природного газу, не тільки постановами, які показують споживачам працівники цього підприємства. Це питання регулюється згідно закону України про житлово-комунальні послуги, в тому числі Конституцією нашої держави, Житловим кодексом, Цивільним кодексом. Теоретично може бути, що газопостачальне підприємство відмовиться від надання цих послуг. Але це теоретично. Як правило, на практиці таке трапляється дуже рідко. Тому я не думаю, що із-за цього буде припинено договір постачання природного газу. Ось. Але разом з тим, необхідно, щоб, скажімо так, мінімізувати ризики щодо припинення умов договору, переглянути, який порядок розірвання договору, в яких випадках він розірвається і в який спосіб це робиться. Ось. Але, знову ж таки, я наголошую на тому, що не тільки договором, навіть якщо це в договорі передбачено, не тільки договором регулюється це питання.
На території Семенівського та Кременчуцького районів, а також міст Комсомольськ та Горішні Плавні, які у підпорядкуванні ПАТ «Кременчугаз», близько 150 тисяч абонентів. Якщо в середньому кожна родина платитиме по 250 гривень, то в рік товариство додатково отримає 37,5 мільйонів гривень. А якщо врахувати, що в області 25 районів, то загальна сума нового прибутку, яка надходитиме до газових товариств, може зрости до півмільярда гривень. Зрозуміло, що приймаючи таку постанову, наші рядовці переймалися в першу чергу покращення матеріальної бази газорозподільних підприємств. Але справедливо було б спочатку запитати у людей, чи згодні вони платити за послуги з обслуговування та ремонту газових приладів, що без потреби в окремих випадках надавати не будуть.